Слава Україні! Всім доброго здоров'я! Запрошую всіх переселенців та коломиян, приходіть, будь ласка, в наш волонтерський центр Народного дому, який працює з 9 до 6 години. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Всі зараз замучені, всім зараз важко, але нашим захисникам набагато тяжче і набагато гірше. Тому в тилу ми можемо їх підтримати і допомагати, хто чим може. Нам дуже потрібні професійні швеї. Хто має можливість, хто має бажання, на пару годин приходіть, будь ласка, нам потрібна допомога. Також виготовляємо наколінники. Для цього нам потрібні резинки чорні міцні, 3-4 сантиметра та пінопол і поролон. Будь ласка, долучайтеся, тому що нам це дуже потрібно і ми не знаємо, де купити. Або хто знає, підкажіть, ми купимо. Також нам потрібні тканини зеленого кольору для плетіння сіток. На даний момент це дуже актуально. І потрібні нитки шовкові, міцні, які не рвуться для плетіння самої сітки. Велике прохання, нам потрібні кваліфіковані люди, які вміють шити. Будь ласка, долучайтеся. Годинку, дві, нам це дуже важливо, тому що є тканина, є машинки, а немає людей, які допоможуть нам шити. Прошу всіх долучатися. Нашим хлопцям набагато важче там. Будь ласка, ми в тилу повинні працювати для того, щоб їм там було легше. Також я хочу подякувати всім, хто до нас підходить, хто нам допомагає від початку війни. Подякувати всім волонтерам за гуманітарну допомогу, яка приходить з Італії, з Іспанії, з Австрії, з Канади, з Польщі, з Чехії. Ну, дуже багато допомагають, хто чим може. Так що велике вам дякую. Без вас ми би не могли справитися. Слава Україні! Героям слава!